Колишній заступник голови адміністрації президента Януковича Андрій Портнов перед вбивством зустрічався з фігурантом справи Мідас Тімуром Біндічем у Києві. Про це йдеться у розслідуванні «Української правди». І за даними журналістів, вони не були товаришами, але це не заважало Міндічу неодноразово звертатися до Портнова, посилаючись на перших осіб держави з проханням вирішити іноді нереальні задачі. Ось так пише «Українська правда». Що ж це за нереальні задачі? І взагалі про що свідчать ось такі неформальні контакти? Будемо сьогодні говорити про це в нашому ефірі. Я вітаю з нами Борислав Береза, народний депутат України 8-го скликання, політик і автор свого ютуб-каналу, на який, до речі, дорогі друзі, теж підписуйтеся, як і на наш. Пане Борислав, вітаю вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава! Як ви вважаєте, ось така інформація зараз стала доступною завдяки розслідувачам. Які такі неформальні зв'язки могли підтримувати Портнов і Міндіч? І якби про що це говорить? Портнов вирішував справи в судах. Портнов був одним з найвідоміших рейдерів. Портнов допомагав конфліктах, бізнес-конфліктах, стоячи на одну з боків. Відомо, що він приймав участь у конфлікті навколо ринку столічний, навколо агрокомпаній, та там величезна кількість всього. Що саме треба було віджати Міндічу або вирішити якісь питання, це, мабуть, знає лише Міндіч і знав вже вбитий Портнов. Але те, що це не є випадковістю, 100%. Відомо, що Портнов був також і в Офісі президента, зустрічався з Єрмаком, зустрічався з Зеленським. Про це казали і раніше, і про цю інформацію зливали. Найцікавіше, що Портнов був одним з тих, хто готував вибори через деякі законопроекти, які були підготовлені ще їм, і саме він був автором тієї ідеї, що вибори можна провести і під час війни, але з обмеженими деякими нюансами. Більше того, також він готував законопроекти про швидкі вибори. Головне завдання, яке йому ставив Офіс президента, це переобрання Зеленського. Тому тут співпраця з командою влади 100%. Хоча, як ми можемо записувати Міндіча до команди влади? Він всього ж бізнес-партнер Зеленського на 50% по кварталу 95%. Він той, у кого Зеленський проводив свій день народження в якій квартирі. Він той, який якось дивно будував будиночок в династіях, де є будиночок Андрія, будиночок Міндіча, будиночок Чернишова, а ще будиночок Вови. І от якщо б ми знали, хто такий Вова, може ми і пов'язали б його з Зеленським. Але й досі невідомо, і ця клята невизначеність не дає нам зрозуміти, наскільки ж потужно Міндіч є членом команди Зеленського. Але дивний збіг обставин. Портнов надавав послуги Зеленському, Портнов надавав послуги Медведчуку, Портнов надавав послуги Міндічу. Багато людей з тих, хто дуже часто були в Офісі президента, мають відношення до Портнова. А ще треба згадати, що Баканов і Біляєв – це теж дві цікавих особи, які працювали у, правильно, Медведчука. І якщо ми починаємо все складати, то складається дуже цікавий пазл. І, до речі, там теж журналісти ставлять таке питання у цьому розслідуванні, що чи не для вирішення задач Міндіча, оцих пов'язаних зі схемами, так, в енергетичній сфері, і приїжджав Портнов, можливо, і для вирішення таких питань. Там його справжні Портнови, з якими зв'язалися журналісти, то вони кажуть, що, в принципі, його візит в Київ, це вже свідчить про те, що, привід для цього був просто дуже важливий, надзвичайно важливий. За 100% вони дуже хотів їхати в Київ, хоча міг спокійно приїжджати, йому ніхто не забороняв виїжджати з України. В нього взагалі був карт-бланш і охорона, державна охорона. Якщо хтось забув, то Портнов не міг до 2019 року заїхати в Україну, його чекало судове переслідування. У 2019 році він приїхав і знаходився на дебаркадері Ігоря Коломойського, про це розповідав мене в ефірі Юрій Луценко, а охорону, до речі, державну охорону підписав йому тоді, правильно, президент України Володимир Зеленський. Це теж ще раз показує, наскільки близькі стосунки у Портнова
з Зеленським. Злізики з Банкової кажуть, що величезна купа законопроєктів і підзаконних актів або рішень, ті, що приймав постанов Кабмін, були виписані Портновим і його командою. Давайте відверто казати, те, що він був абсолютно чорною людиною, не знімає головного. Він був дуже якісним юристом, людиною, про це і говорять, так, що він міг якісь справи привертати. І він, головна його історія була це судові рішення. Він контролював величезну кількість судів. До речі, конфлікт з колишнім заступником Верховного господарчого суду України Артуром Ємельяновим і його шефом Тачковим був саме через конфлікт рішень в судах. Бо і один, і другий намагалися отримати контроль за судовою гілкою влади. Тому прізвище Ємельянова теж дуже часто там лунає. Я не здивувався би, якщо з'ясувалося, що, наприклад, Міндічу потрібні були судові якісь рішення, і для цього викликався Портнов. Але є ще одне припущення, яке має підставу. Портнов дійсно злий геній юриспруденції. І декілька людей, які працювали проти нього в судах, казали, що фах його доволі високий. І вони кажуть, що якщо треба було виписати схему або юридичну атаку проти якоїсь особи, інституції або навіть держустанови, то Портнов міг виконати це на відмінно. І пов'язують атаку на НАБУ і САП з тим, що цю стратегію міг виписувати саме Портнов, який добре розумів, що треба робити, знав багатьох людей в судовій гілці влади, бо ми ж бачили, що відбувалося, яка вакханалія навколо фальсифікації і фактично фабрикування справи для детективів НАБУ Гусарова і Магомедрасулова, які потім 5 місяців знаходилися за ґратами взагалі по незрозумілих причинах. І більше того, з Гусарова зараз взагалі зняти всі підозри, і суддя, прокуратура, Генпрокуратура відмовилася від вимагання покарання, тому що дійсно важко приписати людині то, чого немає. А якби суд це з законним цим рішенням затвердив. Тому чи може бути за атакою на НАБУ, наприклад, і Портнов, якого викликали, щоб врятувати, тому що про те, що за Міндічем, Єрмаком і всі цією камаріллю слідкує НАБУ, і те, що вже є НСРД, негласні слідчі розшукові дії, було відомо ще з початку 25-го року. Тому запитань все більше і більше. І якраз так воно, бачите, у часі співпадає. Тобто це був травень минулого року, а вже влітку розгорнулася, власне, ось ця вся кампанія. І там, до речі, сказано те, що Портнов сприймав Міндіча, власне, як канал зв'язку з першою особою. Не складно здогадатися з ким, так? А що йому могло бути потрібно? Чи тут все ж таки він не міг відмовити з якихось причин Зеленському? Дивіться, в них з Зеленським було нормальні стосунки. Я не дуже вірю в те, що це канал зв'язку. В нього був прямий канал, прямий телефон. І про це кажуть не тільки злі язики з Банкової, а представники команди Зеленського. Так от, більше того, скажімо так, Портнову не потрібен був канал, а от підтвердження своєї кваліфікації і підтвердження того, що він потрібен людям з команди Зеленського, це якраз додатково робило його більш такою важливою фігурою і робило його ваговиком в корпоративних іграх навколо впливу на Зеленського. Оце могло бути вплив, бо в нього був відкритий конфлікт з Єрмаком, і кожен з них хотів контролювати судову гілку особисто. До речі, про незалежність судової гілки, а не перший, а не другий, якось не дуже піклувалися. Дуже дивно. Але тут якраз він міг показувати, що, бачите, Володимир Олександрович, я можу вирішити проблеми будь-якої вашої людини. Навіть Міндіча з його комерційними історіями. Хочете? Будь ласочка. А ще треба поговорити за Сенсбанк.
бо навколо нього теж є багато цікавого, і там теж є Портнов. Портнов взагалі консультував величезну кількість людей в Україні. І, до речі, він не тільки створював проблеми людям, бо він, наприклад, журналістів засипав позовами, і всі про це знають, а й допомагав виходити з корпоративних війн з перемогою тим чи іншим, впливаючи безпосередньо на рішення суддів. Коли дехто каже, що він давав гроші або ще щось, ні. Він знав про багатьох людей стільки і таке, що судді приймали рішення навіть без грошей. Гроші отримував Портнов. І, до речі, саме через це злі язики Банкової кажуть, Олег Татаров їздив до Іспанії, мені це невідомо, але злі язики Банкової кажуть, що саме через це. Щоб отримати той телефон, на якому було 2 телефони. І той телефон, на якому був так званий архів Портнова, і на якому була вся інформація, хто, що, за що отримав, на якому гачку який з суддів, і не лише з суддів знаходився у Портнова. До речі, Україна досі не отримала цей телефон, він знаходиться у іспанської правоохоронної системи, але до нього отримали доступу американські партнери. І це, кажуть, дуже не сподобалося на Банковій. До речі, там же ж може бути так, як ви кажете, дуже багато цікавої і несподіваної, можливо, інформації, так, про яку ми, можливо, колись і дізнаємося. А до речі, там є точна інформація про те, як унеможливили продаж яхти Медведчука і як йому допомогли уникнути її втрати. Це теж дуже цікава історія. Одна із, скажімо так, да, цієї низки цікавих історій. До речі, цікаву ви ідею таку сказали про те, що він міг допомагати, наприклад, з розробкою концепції, так, якоїсь щодо виборів під час війни, ось в тому числі в якийсь спосіб. Вибачте, що приб'ю вас, він не міг допомагати, він виписував ті законопроекти, які потім Зеленський і Стефанчук, а також Корнієнко розповідає, що вони підготовують законопроекти. Архітектуру законопроєктів, схеми і все інше Портнов вже готував тоді. І це відомо, це не тільки мені відомо. Я чув це від багатьох людей, які були залучені до процесів. Саме Портнов є творцем тих схем, при яких можливо було би провести вибори. Ви ж пам'ятаєте, що нещодавно влада розповідала... Так. Дуже активно ця тема пушилася минулого року. Я пам'ятаю, там була ціла така інформаційна хвиля, звісно. І от саме тому що спочатку говорили, що ні, в жодному разі під час війни це неможливо, а потім наводилися, в тому числі через Стефанчука, якісь такі аргументи, що а давайте все ж таки про це подумаємо. І схему створив саме Портнов, саме він виписував, які зміни треба провести, що саме, пояснивши, що заборонено під час війни дійсно переобирати тільки парламент, Конституцію, а для того, щоб переобрати президента, треба правки в закон про вибори і в закон про військовий стан. Все. І більше того, він навіть виписав, що і як треба робити, але... А Зеленський так і не погодився на це через те, що всі соцопитування показували, що він не може виграти навіть в тих умовах. Тобто, якраз наступне моє питання було про те, що а чому ця тема все ж таки зараз вже припинила лунати, так, про вибори під час війни, і як ви щойно зазначили, так, тому що якби Зеленський розуміє зараз, що він їх просто не виграє. Ну тому на Банковій зробили декілька математичних моделювань. Більше того, вони прораховували різні моделі, навіть намагання когось з кандидатів не допустити до виборів, ще щось, але всі вони показували, що він програє. І, скажімо так, за багато кандидатів треба було зняти з виборів. Залишити йому одного Бойка або одну Юлію Володимирівну, ну, це не варіант для нього. Тому можна сказати тільки одне. Вони планували, але реалізувати не змогли. І не тому, що бажання не було, а тому, що умови так склалися. І, до речі, там теж у цій статті «Української правди» сказано, про що ми вже сьогодні з вами трошки зачепили, про складні стосунки з Єрмаком. Так? І незважаючи на це, в принципі, Портнову це не заважало мати контакти, наприклад, з тим же Міннічем, можливо, навіть із Зеленським, так, і вирішувати свої питання. А як це все, як ви вважаєте, уживалося в цій системі? Тому що на той момент Єрмак ще ж мав досить такі сильні позиції. Ну, почекайте, так там немає монополії, там є декілька кланів, кожен з кланів, яких грає. Ну, наприклад,
От давайте так. Татаров – це людина Єрмака чи ні? От складно сказати, але Ні, він напевно не так чи ні? Він не людина Єрмака 100%. Але Єрмак використовував його для вирішення проблем і для вирішення головної завдання. Це смотрячий за правоохоронними і силовими органами. Далі, давайте просто щоб Причому говорити. просто не збиваємо і нічим, і ніким. Ну, він потрібен владі. Саме такій владі він так і потрібен. При будь-якій цивілізованій владі смотрячий не потрібен. Потрібно, щоб закони працювали. А владі потрібно, щоб працювало телефонне право або щоб вирішувалися питання в судах так, як хочуть саме представники влади. До речі, на днях Володимир Бондаренко, якщо не помиляю, журналіст дав розслідування і показав, як протягувались потрібні рішення, коли через суддю, яка була креатурою Портнова, яка захищалася у Татарова, були протягнуті потрібні рішення. Звісно, це збіг обставин. Та звісно ж. Але ж ми всі пам'ятаємо, що випадковості не буває. Це перше. Друге, Єрмак не міг зробити все, що було потрібно Зеленському. Давайте відверто казати, коли хтось каже, що країною керував Єрмак, де-факто так, але де-юре всі рішення приймав Зеленський. І саме Зеленський підписував або не підписував. І не все міг переконати Єрмак зробити Зеленського. Ну, тому що це ж він сам приймав рішення. І відповідальність, до речі, не на Єрмаку буде, а на Зеленському. Тому Зеленському для деяких питань потрібен був Портнов. Ну, наприклад, історія з виборами. Єрмак не міг би виписати цю конструкцію. Він, хоч і адвокат, але, ну, звісно, не юрист рівня Портнова. Я думаю, що відверто Портнов навіть не взяв би йому собі каву приносити по багатьох питаннях. От керувати Санахантом, де продається там всякий одяг, це Єрмак міг. Фільми знімати – це теж. А от схеми юридичні, тут потрібні все ж таки хай і злі генії, але хоч би з розумінням і з освітою. Тому так, Єрмак був з одної напрямок, Портнов заходив по іншому напрямку, і не треба забувати, що Портнов, ще раз кажу, знаходився на дебаркадері або корабель, на якому він знаходився, який належав Коломойському. Тож це геть інша гілка впливу. І тут теж не треба забувати. Там взагалі величезна кількість людей, яка з'являлася по тих чи інших причинах. Багато хто каже, що саме Портнов привів Татарова на Банкову. Я теж таке чула, так, що вони в такій зв'язці. Тут різні історії, різні абсолютно. І конкуруючі клани, які билися за вплив на Зеленського, а звісно, з цього за можливості тримати ті чи інші потоки або контролювати ті чи інші інституції в державі. А от після вбивства Портнова виходить, що ну така ланка випадає, так, і як ви влучно кажете, злий геній. Ось, але ж проблеми і надалі потрібно вирішувати. Тобто ніша пуста, чи в ніші вже, можливо, з'явилися якісь нові люди? Дивіться, по-перше, в мене в ефірі був Сергій Власенко, який чітко сказав, що Портнов пішов, але оці наслідки Портновщина залишилися. Просто, якщо він був раніше один, зараз це декілька людей, які намагаються конкурувати. І там багато. Хтось з Офісу президента, хтось, кого Офіс президента поставив на Мін'юст, хтось з того ж самого, наприклад, судового оточення, як, наприклад, Ємельянов, або інше, одіозних прізвищ велика кількість. Ми вже стали забувати прізвище Вовка, який намагався створити судову мафію. Ми ж пам'ятаємо, як це навіть оприлюднювало НАБУ та інше. Є багато інших людей, які просто намагаються перехопити, але такого впливу, як був у Портнова, немає. Чому? Тому що багато хто було призначені ним, були йому зобов'язані, він мав компромат на них, або допомагав вирішити їх питання. Комусь пенсію, комусь рішення по землі, комусь по дітях, комусь по їх комерційних історіях. Це величезний кейс, і я думаю, що згодом хтось буде з дослідників розбиратися, і ми дізнаємось такі речі, від яких у людей, навіть яких, як в мене, нема волосся на голові, залишки, дибки стане.
І, до речі, Міндіч цю історію, звісно, що коментувати не хоче. Ну тим більше, я так розумію, що в тому ж числі з тієї причини, що це ж сталося незадовго до вбивства Портнова. Так, ось тобто тут виходить, що лише на журналістів у нас надія. Ні, Міндіч не хоче зараз, але можуть скластися так умови, що Міндічу можуть поставити так запитання і такі структури, що він не відмовить їм. При тому зразу скажу, це не українські правоохоронні або антикорупційні структури. Але відповідь він надасть дуже швидко і дуже ґрунтовно. Просто скажемо так, поки що так зірочки не стали. Але давайте так, добрі язики з Вашингтонщини кажуть, що все може статися в будь-який момент. От, власне, чомусь мені так і здається, так що правоохоронні органи Сполучених Штатів якби тут попрацюють значно ефективніше. Так, пане Бориславе, якраз от у нас є, знаєте, такий прямий місток, якби з цієї історії до того, що відбувається саме зараз. Ми знаємо, що лідери G7 сьогодні обговорювали разом із Зеленським, і він сказав про те, що щодо наступної зими там теж його запевнили у тому, що підтримують Україну, і в тому числі з енергетичних питань, тобто обговорювали наступний енергетичний пакет. Ну і тут, звісно, нам не може не пригадатися Мідас, так і Міндіч, і власне ось всі фігуранти цієї справи. Як ви вважаєте, зараз ось цей корупційний шлейф, він впливає на рішення європейських посадовців, і не лише європейських, допомагати Україні, в тому числі, наголошую, з енергетичних питань? Дивіться, а це треба розділити. Мухи окремо, котлети окремо. Поясню, про що йде мова. Чи буде Україна отримувати допомогу від наших європейських партнерів? Так, 100%, бо вони розуміють, без їх підтримки Україна впаде. Це наближить не лише катастрофу для України, так зване потенційне можливе вторгнення в Росії в Європу, хоча переважна більшість європейців вважає, що це може статися в 29-30 році, не раніше, бо Росія не готова зараз. Але ж може. Це відтермінує головне – те, чого бояться в європейській політики, європейські чиновники. Це одночасний вихід з України від 2 до 5 мільйонів ще біженців, які захочуть покинути Україну, яка буде під контролем Росії. Тому це призведе до неймовірної міграційної кризи в Європі, її ніхто не хоче, Україні буде допомагати. Це їхній основний страх, так? Тобто тут... Так, міграційна криза – це головний страх європейців. Вони готові з України отримувати щороку від 400 до 500 тисяч працездатних українців. Я кажу, як є, бо я говорив з багатьма, і вони кажуть, от це та кількість, яка влаштовує, щоб Європа змогла їх абсорбувати, надати їм житло, медичні умови, тому що це теж проблема, лікування, освіту дітям, проживання, роботу, навчання. Це багато, це величезна інфраструктура, яка повинна працювати. От 500 тисяч на рік вони готові. 5 мільйонів зараз – це буде колапс. Вони цього бояться, тому будуть нам допомагати. Це перше. Але ми що спостерігаємо? Зараз Україну навіть не допускають до цих грошей. Гроші на зброю, окей, на європейські підприємства, і Україна отримає. Гроші на якісь потреби гуманітарні, купується просто гуманітарний вантаж і передається Україні. Це неймовірний рівень недовіри. Це правда. Єдине, що поки що довіряють, там потенційно кажуть, що зараз дадуть гроші на армію, чи на зарплатні, гроші на пенсії, на все інше. Я сподіваюся, що це ми отримаємо, бо якщо і це не зможуть нам надати, у нас дійсно буде колапс. Тому я впевнений, будуть. Але питання, who is fucking Veronica Finchuy office and who is Vova have a building in the Dynastia, я чую постійно від наших друзів. І вони дуже хочуть зрозуміти, хто ж той Вова, який володіє тим будиночком, і хто така Вероніка. І відповіді досі немає. Бо ті відповіді, які дає наша влада, це, м'яко кажучи, відмазки. А відповіді треба буде давати. І ще одне. Будь-який ще один скандал, корупційний скандал, не просто підірве довіру до України, вірніше до української влади, до України підірвати вже неможливо. А от, скоріш за все, остаточно дискредитує українську владу в очах партнерів.
Бо навіть якщо після того, що сталося, бо ніхто не вірить, що Зеленський не знав про Міндіч, всі розуміють це. Ну, звідки друзяка президента, бізнес-партнер його міг отримати таку владу? Не просто так же з вулиці зайдіть. Всі розуміють. Тому дорослі всі люди. Тому єдине що, якщо влада не зупинилася і знову буде грати в таку гру, ну тоді це призведе до катастрофічних наслідків. Наприклад, для України можуть поставити на паузу європросування і фінансування. А оце вже загроза національній безпеці. Я сподіваюся, що ті люди, які відповідають за ці напрямки, розуміють можливу безпеку після нових корупційних скандалів. І тому навіть зараз будуть намагатися прикрутити цей краник корупційної складової. І так само ми бачили сьогодні там серед делегації, так, яка відправилася, то і Рустем Умєров там був присутній, ми бачили, так, ну і, звісно, оцей, так би мовити, переговорний трек щодо мирного врегулювання, вже чули теж заяви Трампа щодо того, що він повертається якби до цього питання, буде його активно якось пушити, ну, що саме зазначає ці заяви, ми, звісно, дізнаємося, я думаю, пізніше, але це все теж якби зараз фактор тиску на Україну. І чи можемо робити такий прогноз, що цього тиску може бути більше? І особливо враховуючи особливості особистостей тих, хто беруть участь від України. Дивіться, з України будуть говорити з будь-яким персонажем, який буде мати мандат від української влади. Умєров має мандат, хоча всі розуміють, хто він і що він, всі розуміють ситуацію, і при всьому цьому хтось повинен говорити з Україною. Хочу нагадати, що про Єрмака теж всі все знали, але з ним говорили. І, до речі, єдине що, рішень, яких не приймали, а інколи навіть уникали спілкування. Всі пам'ятають, як Єрмак біля туалету чекав, як коли Рубіо вийде, щоб хоч сфоткатись з ним, коли він не хотів його приймати. Тому тут проблема значно глибша. Це питання до України. Кому Україна надає мандат представляти її, і як це шкодить не лише іміджу, а й взагалі домовленостям. Бо от я, наприклад, сьогодні поставив запитання: якщо Умєров замазаний в скандалі, якщо його прізвище і його голос звучить на плівках Міндіча, якщо є питання по ньому, якщо взагалі там, я пам'ятаю, як громадська рада при Мінобороні вимагала підозри для нього від НАБУ і від СБУ, то як він може представляти Україну? Тоді єдине запитання, яке в мене є, а який сенс Умєрову тоді про щось домовлятися і щось закінчувати, якщо у разі закінчення війни або навіть паузи до нього прийде відповідальність по тих питаннях, які до нього є. Ну який сенс? Тому, знаєте, складна історія, складна, дуже складна, і наші партнери будуть говорити з будь-ким, навіть якщо це буде останній гвалтівник зі «Слуги народу», але будуть. Тому що це представник України. Єдине, що не треба сподіватися на якісь результати, які би ми всі хотіли отримати. Навіть зараз, враховуючи те, що позиції Росії слабшають, ну дещо слабшають, як ми знаємо, так, і що стосується Криму, зараз і сухопутного коридору, і безлічі ударів по російських НПЗ, по інфраструктурі. Тобто, ну це ж зараз очевидно, і про це всі світові вже ЗМІ пишуть і визнають, що якби Україна вже якби в цьому протистоянні набагато сильніша, так, але зараз це все одно ще не впливає на те, якби щоб врегулювати цю ситуацію. Дивіться, чи б'є Україна по російських НПЗ? 100%. Чи створює це паливну кризу на Росії? Гарантовано. Чи знищується логістика і фактично ізолюється Крим? Так. Чи є це шкодою для Росії? Гарантовано. Скажіть, будь ласка, чи впливає це на звільнення територій? Ми Констаху втрачаємо через те, що не можемо стабілізувати фронт. Це все один з факторів, але він працює, як в тому анекдоті, я постійно це навожу. Коли хлопчик сидить вдома, татко до нього приходить, татко алкоголік і каже: синку, горілка піднялася в ціні в 3 рази. Тато, то це ти пити менше будеш? Ні, синку, це ти в 3 рази менше їсти будеш. Росіяни будуть менше жити, менше їсти, менше комфорту отримувати, але Путін буде вкидати все можливе в війну. До того пори, поки фронт не стабілізований, він рухається, на жаль, дуже складно говорити про переговори. Але зменшення можливості ведення війни і стабілізація фронту призведуть до того, що Путін вимушений буде сприймати переговори як можливість вийти з війни. До речі, це доводить ще й історія між Іраном і
Сполученими Штатами. Єдине, що президент США вимушений дійсно йти на перемовини, а Путіну плювати на все, і він готовий навіть спалити ту Росію, аби не втратити обличчя. Але ж ми пам'ятаємо, що Трамп так досить таки відверто підтримував Путіна, і оцей дух Анкоріджа, особливо російські пропагандисти дуже люблять апелювати саме до тієї їхньої зустрічі, так що все в стилі Анкоріджа, і ми готові продовжувати. Тобто, це означає, що вимагати капітуляцію України. Ось, а зараз, як ви вважаєте, для Трампа щось зміниться, чи він все одно буде просувати ось цю лінію, яка так чи інакше підіграє Росії? Можна я поставлю вам не дуже коректне запитання? Скажіть, будь ласка, вас цікавить, як закінчується зараз війна між Ізраїлем і Ліваном? От тільки чесно. Таке питання, да, досить специфічне. Ну так, вам же теж не дуже. І Трампу байдуже, як закінчиться війна між Україною і Росією. Йому потрібно, щоб війна закінчилася, він зміг сказати I'm peace deal, він може сказати, що він... Він переможець і миротворець, так. Там все, що завгодно, і отримати Нобелівську премію. Це йому важливо, але надважливо до 3 листопада привести перемогу, щоб отримати голоси на виборах. Бо 3 листопада будуть перемовини. Будуть вибори, вибачте, будь ласка, в Сполучених Штатах. І йому потрібно за 2 місяці мінімум до того, це мінімум, може краще більше часу, але отримати цю перемогу і закінчення активних бойових дій. Бо пізніше він просто сигнал не продавить інформаційно, не він, а його оточення. І це теж проблема. Тому Трамп хоче просто закінчення і бізнесу з Росією. Це щоб для розуміння. Майбутнє України його цікавить в сенсі тому, що є Україна, є. Якщо Україна здасться, його це теж влаштовує. Це треба розуміти. Більше того, Трамп точно не є прихильником України. Він прихильником є своїх власних інтересів. Якщо його інтереси будуть якось пов'язані з Україною, от тоді він буде відстоювати і нас теж. І це треба зрозуміти. Тому Трампу важливо закінчити війну, а як вона закінчиться, це другорядне. Чи буде він тиснути на Росію? Буде, але він буде тиснути і на Україну. І це теж треба не забувати. Більше того... Яке питання, як ви вважаєте? Тому що тут же ж багато теж є таких аспектів важливих дуже для України. Ми пам'ятаємо, що ці безкінечні вимоги щодо Донбасу, так? Але і українська влада декларує, що українські війська не вийдуть з Донбасу. І, власне, це показують соціологічні дослідження, що люди цього не простять владі, якщо вона погодиться на ці умови. А що ще? Які ще фактори тиску можуть бути? Дивіться, давайте трохи повернемось до ситуації. Добрі язики з Вашингтонщини кажуть, що Трамп погодився на зустріч з Зеленським, коли той заявив, що вже готовий на компроміси і хоче їх говорити. 4 місяці вони не зустрічались. Трамп відмовляв. Всі рази відмовлявся зустрічатися просто. Чітко. Так, і до останнього не було відомо. Так. 4 місяці. Ні, чому? Було відомо. Гардіан навіть написала, зустрічі не буде. Так, тобто не буде, а потім буде. Таке. Але тоді Зеленський сказав Трампу, про це кажуть знову з язики, ми не можемо про це сказати, підтвердити. Це добрі, вибачте, язики з Вашингтонщини, що він щось пообіцяв і каже, що готовий йти на компроміси і хоче їх обговорити. Про які компроміси йти може мова? Я не знаю. Наприклад, припинення знищення НПЗ, а в обмін на це росіяни не б'ють по наших тилах. І тоді війна переходить в такий формат АТО. Розумієте, да? Це може бути. Він мог запропонувати зараз залишити в спокої сухопутний коридор на Крим і знову в обмін на це отримати відсутність обстрілів по енергосистемі України. Це для розуміння, щоб варіанти можуть бути. Це я вам кажу те, про що говорять на Вашингтонщині. А що справді він запропонує, не знаю. Це повинен казати президент, але враховуючи, що ми навіть досі не знаємо, про що президент домовився з прем'єром Угорщини Мадяром, а Мадяр виходить, каже, все домовились, зараз все буде запроваджено, а за це ще й парламент не голосував. І депутати мені кажуть, то ми не знаємо, про що він говорив. Це з фракції «Слуга народу» мені кажуть, з ЄС мені кажуть, з «Голоса» мені кажуть. Кажуть, ми не знаємо, з «Батьківщини». А як він хоче це запроваджувати, ніхто не розуміє. Тому навіть там невідомо, а про що він там говорить?
Або, як пам'ятаєте, лунала теж ідея від Зеленського, що він передавав Путіну, що буде українська балістика. Ну і значить, якщо якби Путін не піде на завершення війни, на якісь перемовини, на якісь поступки, то Україна буде бити балістикою по російських містах. Тобто, це але щось це не спрацював аргумент. Як не спрацювало? А 3000 ракет хіба не спрацювало, що до кінця 25-го року буде? А хіба не спрацювала ця заява? Якщо в Києві буде блекаут, то блекаут буде в Москві. До речі, в Києві був блекаут, в Москві не було. Ну, мені щось здається, тут десь щось зламалося. Ну, от просто зламалося. А буде помста буде. Ну, помста буде. Давайте так, гучні заяви струшують повітря. Гучні справи струшують історію. Треба мовчки робити свою справу. Ви знаєте, коли Ізраїль зрозумів, що йому потрібна ядерна зброя, він створив її мовчки, не без будь-яких заяв. А на питання, у вас є ядерна зброя? Вони кажуть, ні, але в разі чого ми її використаємо. І оце найкращий варіант. Мовчки створили балістику, вгасили, а на питання, скільки у вас ще є? Скільки потрібно. І якщо війна не буде припинення, ми будемо бити знову і знову. Але для цього треба не обіцяти, а робити. Тоді буде все добре. Ну, от влітку обіцяють, звісно, будемо дивитися за тим, наскільки ці заяви будуть впроваджуватися в життя. Пане Бориславе, як ви вважаєте, зараз Крим, ну, розуміємо, да, що там обрізаються логістичні зв'язки і все таке, Росія не боїться його втратити, ну, а саме Путін і Кремль, так, тому що це ж якби така територія для Путіна особисто сакральна, так, і, ну, якщо там буде гуманітарна катастрофа, наприклад, а це не виключено абсолютно, ось це якось може зрушити взагалі хід війни. І мені ще, знаєте, пригадується така фраза, я думаю, ви теж її неодноразово чули, що з Криму все почалося, Кримом має все закінчитися, ось, а таке враження, що з Криму зараз і може початися навпаки злам у війні, а закінчитися вже чимось іншим. Дай Боже нашому теляті вовка з'їсти. Все, що я можу сказати. Все, що робить зараз Збройні Сили України і Сили оборони України по блокуванню Криму, по знищенню логістики, по нанесенню ударів по мостах, по вогневому контролю за шляхами, по діпстрайкам і мідлстрайкам, це може тільки вітати і казати, що це треба масштабувати і ще більше масштабувати. Гуманітарна катастрофа, не знаю, я про таке не знаю. Територія, яка під контролем України, там гуманітарної катастрофи не буває. Як тільки Крим повернеться під контроль України, всі проблеми зникнуть, а навпаки паливо з'явиться, але за гривні. Тому тут якраз я підтримую всіляко. Єдине що, якщо ви вважаєте, що те, що відбувається в Криму, може змусити Путіна на перемовини, ні, не змусить. Навіть якщо будуть палати російські міста, він буде йти далі, якщо в нього буде ресурс. А саме гроші, люди, можливості. Тому ще раз кажу, нанесення удару по НПЗ унеможливує це. Знищення величезної кількості живої сили ворога унеможливується, стабілізація фронту унеможливується, і тиск з боку наших партнерів на дипломатичному рівні так само унеможливує. Об'єднання всіх цих факторів дає синергію і отримання бажаного результату. Але ж треба буде щось російській владі казати росіянам безпосередньо, бо вони ж так все виправдовували, що ось Крим наш, родна гавань. Чи з ними ніхто не збирається говорити, і це ні на що не вплине, ну, на саму внутрішню ситуацію в Росії? У мене колись на дачі з'явилися мурав'ї. І я їх травив. Відверто кажу, тому що неможливо жити, коли мурав'ї. І ми навіть викликали тоді робітника, який займався цим питанням. Він нам все оприскав, вони зникли. Думка мурав'їв з цього приводу мене не цікавила. Ну, тому що я ж не ліз на муравейник, ні, я на мурашник. Я саме займався в своєму будинку. Путіну байдуже, що думають його мурахи, що думають його холопи. Зрозумійте це. І він в цьому сенсі не буде їм пояснювати. Він їм розповість, що це є перемога. Він розповість їм, що захищена російська мова, що захищені росіяни, що
всі, хто там, денацифікація відбулася, демілітаризація теж, те, що в Україні з'явилася зброя, якої не було до початку повномасштабного вторгнення, ну він навіть, не буде казати, він скаже, що все вдалося. СВО іде. Задачі виповнені. Дивіться, хто буде рахувати цих ідіотів, які сьогодні кричали Гойда або двіжуха, те, що хоче Путін, а завтра вони що будуть? Щось йому казати всупереч? Не будуть. Тут, пам'ятаєте, як у Салтикова-Щедрина? Прийшли до хором поміщика, стали на коліна і бунтують. І знають же, що бунтують, а все одне стоять на колінах, мовчки і бунтують. Так і тут. Ніхто на них звертати увагу не буде. Будемо підбивати підсумки нашої розмови, пане Бориславе. Як ви вважаєте, зараз найближчим часом чи варто очікувати, у зв'язку з тим, що знову ж таки Трамп виходить на арену зараз, так, і оце багато обіцянок щодо того, що буде припиняти війну там і так далі. Ми з вами докладно це вже сьогодні так проговорили, але найближчим часом, як ви вважаєте, якісь нові фактори в грі можуть з'явитися, чи якісь нові наміри, наприклад, так, якийсь новий підхід до цього всього процесу? Чи, в принципі, ми будемо спостерігати те, що було і раніше? Бити, бити, бити і ще раз бити, бо биття визначає свідомість, як казав класик. І тут я можу сказати, бити по Росії і чекати на чорних лебедів – це добре, але треба самим ще й стабілізувати фронт і розуміти, що окрім нас, наше завдання ніхто не виконає. От тоді отримаємо те, що ми хочемо. І тут, звісно, слава Збройним силам України.